Ваш онук став учасником бійки та потребує гроші на адвоката і лікування. Такі слова 83-річна сумчанка почула, відповівши на вечірній телефонний дзвінок. Зі слів пенсіонерки, голос у слухавці дійсно нагадував її онука. Ну, зараз вас з вами внук побалакав. Вроді би внук, вроді би голос його. Каже, бабушка, в мене голова побита і губи розірвані. Я відключилась, не можу. Що в мене було? Віддала 32 тисячі. Даю 22, ще додаю 10. То, що в мене все було, все віддала. Все збирала на смерть. Ото вам і все. Відповідно до вказівок шахраїв, жінка повідомила свою адресу, написала розписку та віддала кошти кур'єру. Поліція Сумської області попереджає громадян про активізацію телефонних шахраїв. Якщо ви маєте родичів похилого віку, повідомте їм про такі випадки та переконайте, що у разі виникнення подібної ситуації необхідно одразу звернутися до поліції за номером 102 та в жодному разі не передавати грошові кошти невідомим особам. За фактом шахрайства поліцейські відкрили кримінальне провадження.